Минулого тижня це було справжньою перемогою всієї нашої держави, коли Стокгольмський арбітражний суд відновив справедливість і скасував кабальні умови договору, за яким Україна повинна була платити за той газ, що брала і що навіть не споживала. Договір з такою званою приміткою «бери або плати». Тепер для України запроваджується європейська ринкова ціна, а «Газпром» не може оспорити оплачене в попередні періоди. Шлях до цієї перемоги розпочався в 2014 році, коли прем'єр-міністр Арсеній Яценюк доручив ініціювати позов до Міжнародного арбітражного суду. Тим, у кого коротка пам'ять, хочу нагадати події 2014 року. Не було грошей в казні, борги за газ перед російським «Газпромом», за той газ, який вкрав Янукович, Фірташ і Льовочкін, понад 3 мільярди доларів, захмарна російська ціна, і газ не постачався без передоплати. І тоді було прийнято виважене державницьке політичне рішення позиватися до «Газпрому», найняти з «Нафтогазом» найкращих юристів, яких дуже багато критикували, що йдуть відмивання грошей, і врешті-решт здобути цю перемогу. 47 мільярдів доларів Україна не винна Росії і російському «Газпрому». І ми розуміємо, чому іде цькування Яценюка, чому є такі судові рішення у Росії, щоб його екстрадувати до Росії. Тому що такої поразки Росії не задав ніхто в останні роки. Але це не привід зупинятися. Паралельно були прийняті рішення про відмову від закупівлі газу в Росії. До речі, зараз Україна понад 550 днів не закуповує жодного кубометру з Росії. Ми перейшли на закупівлю напівного газу у держав ЄС. Широкі доступні субсидії для населення, початок реформи ринку природного газу, ламання олігархічних газових схем і реорганізація «Нафтогазу». Нарешті ми повинні почати повертати розподільчі мережі в державну і комунальну власність. Це всі ініціативи прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. І вони були ухвалені лише за його політичної волі. Перемога в Стокгольмському арбітражному суді – це лише початок, який означає, що стратегічний план Яценюка щодо енергетичної незалежності України був правильний. Але нам ще необхідно досягнути повної фінансової стабільності паливно-енергетичного комплексу. Назавжди подолати проблему неплатежів, забезпечити незворотну і гарантовану диверсифікацію імпорту газу. Наш успішний досвід газової незалежності необхідно поширювати на вугілля, ядерне паливо, моторне пальне. Нарешті завершити демонополізацію і деолігархізацію ринку газу і електроенергії.